Зараз ми знаходимося на Вінницькому залізничному вокзалі в очікуванні потяга зі східного напрямку. Ним прибувають хлопці, які з перших днів війни з власної волі перебувають на вогневих рубежах нашої держави. Нарешті на колії з'являється потяг Лисичанськ-Хмельницький. Особисто з хлопцями ми не знайомі, тому перше наше завдання – визначити їх з-поміж багатьох пасажирів. Це виявилось неважко. Вихід до електропоїзда здійснюється з правої сторони вокзалу. Мужні, зі стомленими очима, проте в поставі читається впевненість у собі і непідробна сила. Вони не вінничани, але з містом пов'язані. Я місто Вінницю оцінюю для себе як місто, де у мене дуже багато побратимів. Тих людей, що перші прийшли тоді на схід, з 14-го року. Розвідник на псевдо-Призрак, в минулому шоу «Піротехнік», багато мандрував. Свого часу допомагав монтувати Вінницький музично-світловий фонтан. Та коли на країну напали, полишив все. Прямісінько з Майдану рушив на схід. Я просто до цього в армії не служив, там, ну, коли в молодих роках був, там, ну, я не бачив сенсу того, там не було армії тоді в той час. Вона просто тоді вмирала, як то кажуть. Але для себе якось сказав, що просто, ну, щось в країні трапиться, я в перших лавах піду. Його перша вогнева точка – Старогнатівка під Волновахою. Потім були Авдіївка, Алмазне і Іловайський котел. 5 років безперервних ротацій. Зараз пауза на один день, аби побачитись із друзями-волонтерами. Гості на свято Мольфарів, ну, у них там 5-річчя, якби нас запросили. Ну, вони дуже багато для нас зробили і роблять зараз дуже багато. Коли рушили з перону, хлопців перехопив бойовий друзяка. Познайомились на війні. На жаль, а може на щастя, що найкращих людей в своєму житті я зустрів на війні. І це велике свято в Вінниці, коли до нас приїжджають такі люди. Ми полишаємо вокзал і прямуємо на гостини. На чоловіків тут чекають. Є час перевести дух, відпочити і поговорити. Роман з перших днів у вирі війни. На його очах мінялася українська армія. Боєць готовий воювати до переможного кінця. І навіть після перепочинку на мирній території його тягне назад. Там простіше. Ти розумієш, що там, до чого. Да, умови і там все інше, але ну, ніяка там яка добра кровать не замінить того, що хтось десь повинен спокійно спати. А в цьому кремезному чоловікові ми не одразу впізнали капелана. Сам він зі Слов'янська. Це місто першим приймало атаку ворогів. У Слов'янськ зайшло, вони тут називали себе рота Крим. Їх було приблизно 56-58 чоловік. І з нас це все почалося. То... Вибір, кого підтримати, перед чоловіком не стояв. Він з родини розкуркулених селян. Одразу зрозумів так звані цінності руського міра і подався до українських захисників. З того часу постійно з бійцями, як духовний наставник. Ти прийшов сюди за щось завоювати, у когось щось забрати, от, віджати щось там. Він каже, та ні. Я кажу, якщо ні, то я тобі поясню. Ти прийшов сюди, це Україна для тебе? Так, Україна. Це твоя земля, значить? Так. Ти прийшов сюди захищати. Вже завтра бійці подолають дорогу назад, в той, інший світ, де під кулями розуміють істинну цінність життя, свою і тих, хто дорогий серцю. Алла Хоменко, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».